У Черкаській гімназії номер 1 учні разом із директором зібрали унікальну колекцію букварів. У ній є абетки із 70 країн світу. І щомісяця ця добірка поповнюється однією-двома книжками. Як їх збирають і з чого все почалося? Далі у сюжеті. Уже в першому класі учні Черкаської гімназії вільно читають англійською, навіть ведуть невеличкі діалоги. А все завдяки сумлінному навчанню і ось такій своєрідній абетці, каже вчитель. Гімназія запозичила її з британської шкільної програми і вже кілька років успішно використовує. У кожного фоніксу є своя історія, дітки придумують історію за малюнками, описують. Ми співаємо пісеньку про кожний фонікс, відтворюємо звук, танцюємо. Та за стіною цього класу справжній мовний клондайк, абетки із 70 країн світу. Ще 9 років тому колекцію букварів почав збирати директор гімназії Сергій Саєнко. Перший підручник зі Сполучених Штатів. Відтоді всі експонати виставляють у фоє. Наприклад, досить складно було взяти буквар з Ірану, але наш випускник Олександр Самарський, відомий дипломат, він спеціально замовив через своїх знайомих, спеціально прислали сюди, тому що купити в Ірані вільному продажі буквар неможливо. Нещодавно до колекціонування долучилися учні гімназії та їхні батьки. Привозять книжки з відпочинку та подорожей. Директор каже, за допомогою цих абеток можна навіть вивчати культуру народів світу. Та головна мета експозиції – прищепити учням любов до іноземних мов. Молоток, топ, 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 тугонот. Ось так третьокласник Стас намагається опанувати киргизький буквар. Батьки привезли його із відрядження. Ще одну абетку з Таїланду хлопчик теж намагався вивчити. Та визнає, поки що зарано. Тож передав підручники до гімназійної колекції. Мені його подарили в 3 роки. І я його вчора пробував читати, але в мене не вийшло. Невдовзі колекція букварів має поповнитися ще й абеткою з Китаю. Проте найзаповітнішою мрією директору закладу залишається підручник зі Швейцарії. Система навчання в цій країні визнана однією з найрозвиненіших у світі. Руслан Смичук, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер.